Дві хвилини бачите, якщо б не було цього інциденту з журналістами, то можливо не дізналися, що продовжується питання конфлікту інтересів, людей, які не зрозуміли, як потрапляють на посади в держустанови фінансової, які потім вирішують долю фінансової системи України. Воно тягне великий-великий такий от ну великий моток. Тож на якому етапі цей моток от будуть розглядати? Ну перше, дивіться, давайте скажемо позитив, Я гордий з того, що е і моя стаття, в тому числі, і е моя боротьба за. Те, що в кримінальному кодексі була стаття, відповідно вона була розшита про не лише адміністративну, а кримінальну відповідальність за перешкоджання професійної діяльності журналістів в даному випадку спрацювало. Спрацювало, тому що почали почали це писати, mm -hmm. не мовчать. Це плюс однозначний прецеденти треба створювати. Чим більше буде прецедентів відкриття справ за перешкоджання журналістів діяльності, тим легше буде журналістам працювати. Друга історія, ви абсолютно праві, це якби куміз чистіше води. Значить, так і хочеться згадати, що кумізму не буде, mm -hmm. і так далі. Тобто люди це абсолютно квартальні люди. Значить, і очільник, і його прес-секретар як виявився, і купа інших людей. Це всі, які зайшли, ну, друзі або дружина, або акторів, або акторок, і так далі. Я не хочу в деталі тут прізвища називати. Я думаю, що журналісти і ті, хто цікавиться, це знають. Тобто, а це при чому я кажу, що це гірший кумів чи був? Чому воно гірший? Бо бо раніше значить, кумів і родичів брали, які мають хоч яку школу управлінську. Хоча я теж це критикував при попередній злочинній владі. А зараз беруть, я так зрозумів, що не просто кумів чи друзі, які взагалі професійно не підготовлені. Це державний банк, який дійснює серйозну зовнішню економічну діяльність. Виявляється, що він дійснює не європейський бік, а в бік ЛНР чи ДНР. Тому, е ну який нас вихід ситуації? Ну, Жорстко це контролювати, е сподіватися, що всіх кумів позвільняють родичів і вечірній квартали розпустять, значить не приходиться. Але е ну, очевидно, треба ну, показати. Українському суспільстві, що е, знаєте, як ми кажемо, попередня злочинна влада настав час уже казати нинішня злочинна влада, тому що якщо влада не виконує те, що обіцяла, значить вона, як казав класик, якщо я порушу закон, то хай я буду да. перший, хто від нього да. поки Ну, ще буде. один маркер в нас так багато. Вже просто палітра цих маркерів за які ми можемо подивитися, чи дійсно вони виконують свої обіцянки. Ну а ми ж протягом дня пропонували вам долучитися.